Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до події. В миколаївських школах відсьогодні порожні класи. Діти на навчання не пішли, адже розпорядженням виконуючи обов'язки міського голови Тетяни Казакової у всіх навчальних закладах з 5 лютого, тобто відсьогодні, оголошено карантин. Причина призупинення навчального процесу – збільшення рівня захворюваності серед дітей на грип та ОРВІ. Втім, за інформацією обласного управління охорони здоров'я, епідеміологічний поріг наразі не перевищений. Тож оголошення карантину у школах має більше профілактичну мету. Інформацію щодо поновлення навчання нададуть додатково, натомість садочки працюватимуть без змін. А вже у наступних випусках ТНМ наші журналісти більш детально розкажуть про цю ситуацію. І до інших подій. Головне управління Національної поліції України в Миколаївській області поповнили 25 співробітників. Сьогодні склали присягу 25 поліцейських сектору оперативного реагування. Останні 4 місяці новачки провели в Одеському центрі первинної підготовки. Там вони оволодівали базовими навичками. Кажуть, працювали недаремно і вже готові приступити до своїх обов'язків. Я навчалася і отримала юридичну освіту і хочу на практиці реалізувати свої знання, служити на вірність нашому народові і маю змогу і намагатимусь вдосконалити те, що сьогодні ми маємо, і щоб в нашій країні все стало тільки на краще. Олександр Піхаленко – колишній військовий. Серед новоспечених поліціянтів і його син – теж Олександр. Це його вибір. Він так вирішив. Я тільки за. Якщо він так хоче і хоче цього добитись, чогось в житті, то він повинен це робити сам. Я завжди цінував справедливість і верховенство права і закону. І вирішив, що піти до поліції – це дуже правильний вибір, щоб зробити свій внесок в суспільство, щоб зробити якусь користь нашій державі. За словами керівництва Національної поліції, порівняно з минулими роками кадрова ситуація не критична. Але недобір все-таки існує, тому новим співробітникам раді й обіцяють, що ця присяга не остання у 2018 році. Будуть ще набори і в службу дільничих офіцерів, і групи швидкого реагування. Тобто потрохи процеси йдуть, набори продовжуються. Я думаю, що цей некомплект, який на сьогодні є, він для області не є критичним. Завтра співробітники поліції розселяться на місцях дислокації, де розпочнуть службовий шлях. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. За минулу добу поранення отримали 3 українські військовослужбовці. Російсько-окупаційні війська продовжують ігнорувати мінські домовленості та застосовують заборонену великокаліберну зброю. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Донецькому напрямку ворог застосував важкі 120-мм міномети по наших позиціях неподалік Кам'янки і Новотроїцького, чим грубо порушив мінські домовленості. Поблизу Водяного бойовики обстріляли опорні пункти сил АТО із ручних протитанкових гранатометів. Окрім того, у вечірній час противник активізувався довкола шахти Бутівка. У цьому районі окупанти випустили у бік наших захисників понад 40 мін калібру 82 мм та стріляли з гранатометів різних видів. В цілодобовому режимі несуть бойове чергування бійці зенітних ракетних військ, захищаючи повітряний простір України. Кожного ранку вони тренуються та вдосконалюють свої навички. Є тренування кожного члена обслуги, тобто він відпрацьовує навички свої на робочому. Є в кожного екіпажа своє робоче місце, він займається на ньому. Потім узгодженим колективом проводимо навчання, тобто повністю в складі бойової обслуги. З виїздом, з відпрацюванням. Військові розповідають, у будь-яку мить готові реагувати на агресію з повітря. А на їхньому рахунку – десятки збитих безпілотних літальних апаратів ворога у районах проведення антитерористичної операції. Отримали команду про готовність 1, виїхала бойова обслуга, провели пошук, була виявлена умовна повітряна ціль. І у складі обслуги було здійснено захват і супровід повітряної цілі. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 5 разів порушили перемир'я. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Обласна офтальмологічна лікарня отримала нове обладнання для діагностики та лікування дітей з вадами зору. Кошти на оновлення устаткування збирали волонтери під час акції «Я хочу бачити життя».
Щільові лампи вже встановили в приймальному відділенні та в дитячому кабінеті. У рік до лікарні звертається більше 5 тисяч маленьких пацієнтів, і майже кожен потребує обстеження на цьому обладнанні. Щільова лампа – це як фонендоскоп для терапевта, педіатра. Тобто це те обладнання, яким ми користуємося ежедневно, многократно. Соответственно, на цьому місці раніше стояла достаточно старая, изношенная, советского производства, с тех времен, 60-х лет, щелевая лампа. И, в общем-то, сравнивать их, конечно, невозможно. Головний лікар обласної офтальмологічної лікарні каже, обладнання для діагностування безпосередньо впливає на якість надання допомоги пацієнтам. Удобство и качество оптики, ну, оно несравнимо. Соответственно, чем лучше оборудование, тем больше мы можем увидеть, тем более качественно мы можем провести диагностику патологии органа зрения, ну и, соответственно, оказать помощь на более высоком уровне. Потому что чем выше качество диагностики, тем выше наше качество оказания помощи. У 2017 році Всеукраїнський фонд «Серце до серця» організував 12-ту акцію. Кошти по всій країні збирали саме на обладнання для офтальмологічних лікарень, тож заходи відбувались під гаслом «Я хочу бачити життя». У нас було дуже багато волонтерів, дуже багато мероприятий, фінальні концерти по всім вузам, школам, по областям, районам. І я дуже рада тому, що акція набирає обороти. І от в прошлом году була найбільша сума за всі 12 років проведення собрана. В ході акції «Я хочу бачити життя» в Миколаївській області зібрали 194 тисячі гривень. На ці кошти закупили та вже встановили в лікарні 2 щільові лампи. Та ще 3 інші апарати згодом привезуть до лікувального закладу. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Наслідки децентралізації, які досягнення мають українські ОТГ та над чим ще слід попрацювати. Про підсумки 2017 року та плани на 2018 розповіли нашим журналістам у Києві під час прес-туру в рамках програми «Добре» – міжнародного проєкту, який підтримує реформу децентралізації в Україні. Лідерство та управління, бюджетування, надання послуг та участь громадськості. За цими 4 критеріями застобальною шкалою оцінили ефективність роботи українських ОТГ, що співпрацюють з програмою «Добре». Такий індекс потужностей автори проєкту розробили за дорученням Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Показники поки що невтішні. Ми проводили останню оцінку наших громад влітку, і ось ви бачите деякі з результатів. Для всіх наших 50 громад середній бал складає 22,8 зі 100. В трійку лідерів увійшла баштанська громада з Миколаївщини, яка набрала 33 бали. Загалом програма «Добре» працює у 7 областях України з 50 об'єднаними територіальними громадами. Серед них 7 ОТГ з Миколаївської області. Керівник програми «Добре» зауважив, що найбільшою проблемою майже в усіх громадах залишається пасивність людей. Мушу вам сказати, що з 4 секторів, 4 компонентів участь громади набирає найменшу кількість балів. Оцінюючи потенціал громад Миколаївщини, Берріт зауважив, що вони мають менші початкові спроможності через невеликий розмір. До того ж, деякі дуже повільно долучалися до реформування, проте згодом вийшли на кращий рівень. Є зрушення із матеріальної точки зору і з духовної точки зору. Наприклад, з матеріальної ми бачимо і покращення інфраструктури, покращення шкіл, дитячих садочків, розвиток спортивних, ігрових майданчиків. Втім, одна з найбільших проблем ОТГ – небажання молоді залишатися у селах. На цьому наголосив міністр Кабінету міністрів Олександр Саєнко. Причина – відсутність роботи і гідної заробітної плати. Саме на цьому мають зосередитись новостворені громади. Якщо він там не може працевлаштуватися, якщо там економіка стоїть і крім пошти, сільської ради нічого немає, то, звичайно, дуже важко знайти таку роботу. І в цьому плані дійсно, якби от, ті зміни по децентралізації, які є, мені здається, що дуже великий мають мати ефект на розвиток активності місцевої економіки. В рамках проєкту «Добре» у 2018 році розпочнуться тренінги з процесу закупівель для ОТГ. Восени запрацює програма з прозорості бюджетів, будуть створені нові місцеві ради молоді та розроблені стратегічні плани. А в червні цього року відбудеться другий тур оцінювань, який має показати, чи вдалося громадам підвищити свої результати. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже у наступних випусках ТНМ о 17:00 із Наталією Якобсон. А я прощаюсь з вами до завтрашнього ранку і бажаю вам вдалого дня.